Вперше у Полтаві пройшов відкритий чемпіонат України з триатлону серед молоді та змагання серед любителів «Полтава Триатлон Спринт 2017». На старт вийшли професіонали та аматори, які подолали дистанцію 750 метрів плавання, 20 кілометрів велоетапу та 5 кілометрів бігу. Триатлон у світі є одним з найбільш популярних оздоровчих видів спорту після оздоровчого бігу. Ми йдемо на другому місці. В Україні якраз любителі, аматори, їх дуже було мало, але останні кілька років цей напрямок дуже активно розвивається. Прекрасна організація змагань. Дуже вдячні місцевій владі. Цього разу у змаганнях взяли участь понад 140 осіб, як чоловіків, так і жінок. Організація на вищому рівні і все вийшло, я чекав більше, а вийшло ще більше. Тобто я під впечатлением, все круто і жду ще один такий старт в нашій Полтаві. Учасник з Харкова Антон Блохін подолав дистанцію та фінішував першим. Скільки от у мене стартів було, коли перший раз організовують гонку, дуже багато підводних камней, дуже багато там, де можна спотикнутися, але в Полтаві організатори справились, була достатньо хороша очень організація. Представники міської влади не тільки допомогли в підготовці, але й взяли участь у змаганнях. Випробувати себе вирішила секретар Полтавської міської ради Оксана Деркач. І не мріяла про те, щоб брати участь. До мене звернулись організатори чемпіонату України з триатлону з пропозицією такою, щоб допомогти в організації, тому що це вперше у Полтаві. І чемпіонат України з триатлону був в плані Міністерства спорту України. Всі переможці отримали приємні подарунки від спонсорів змагань.